якої мови це слово, на вашу думку? З української гарнятка. Українська? Горнятко. З української. Горнятко – це щось рідне. Ну, дитина своя. Маленьке горнятко зерна. Відро, бочонок. Ні, горнятко води. Може, це означає красиве, типу, горнятко від слова гарно. Ні, горнятко – це зерно, да? Ні. Зернятко, горнятко. Горнятко – це щось таке рідне до душі. Миле. Ну, типу, щось миле. Горнятко. Можливо, якщо ви складете речення з цим словом, вам буде полегше. В мене є горнятко, з якого виросте велике дерево. Це моє горнятко, яке я кохаю. В мене є горнятко, з якого вийде дуже смачний пиріг. В цьому можуть готувати їжу. Як глечик, да, горнятко. Ну ти шутишся. Я не помню. Ну чашка. Ну, чашка для чаю. Там, де картошку запікають. Так. Я не помню це слово. Ну, маленька глиняна посуда з кришечкою, куди кладуть картошку і в піч. Ну, чашечка. Ну, посуд якийсь. А який саме? Глиняний. Горнятко. Маленький горщик.